Ладно, Фаня, иди сюда. Так получилось. Мене звати Олена. Це наші члени сім'ї, четвероногі. Це Фаня, бігає Фаїна. Фанічки в нас 7 років. От, Фаня в нас сліпий і глухий. Пару років назад так сталося, влітку. Фаня осліп. Це була трагедія для нас всіх. У мопсів, як потім я з'ясувала, досить часто це таке буває. Запалення глазного нерва – це така хвороба, вона нічим не зумовлена. Я випустила Фаню на вулицю, і десь через 30-40 хвилин я вийшла, він шкрябає в двері, і ми його запускали назад. Я вийшла, Фані немає. Я обійшла весь двір і знайшла його в квітнику. Він заблудився, він плакав, сльози, у собак йдуть сльози. Да. Коли їм боляче, коли їм страшно, вони плачуть. Сюди за мною йде. Ідемо, ідемо, я аж біля тебе. Я біля тебе, не бійся. Ідемо сюди. Все, отут стоїмо, повертайся, красиво. Все. Я забрала Фаню додому, і у нього паніка. А коли паніка, він швидко рухається по будинку, і він раз вдарився в стіну, в меблі вдарився, зі сходів упав. І я тоді зрозуміла, що щось сталося. Ми повезли відразу до ветеринара, нам призначили курс лікування, уколи, краплі. Ну, чудо не сталося, і ми почали вчитись разом з ним співіснувати. Іди на свій відсоток. Місяць ми вчилися. Ветеринар нам розказав, що саме головне не пересовувати місцями меблі в цей час, поки собака адаптується. Мисочки для їжі, для води мають постійно знаходитись в одному і тому ж самому місці. Оп. Все, кушаємо. Коли лапи в нього на ліжечку, тоді він знає, що вже треба їсти, що там десь під мордочкою є мисочка. Він зараз доїсть і підніме голову для того, щоб йому витирали мордочку. Якщо господар вчасно не витре мордочку, значить він піде, буде це робити об дивани. Після кожного прийому їжі чистяться оці складочки. Тоді не буде стороннього запаху, тому що інколи кажуть, що мопси мають якийсь неприємний запах. Якщо доглядати за мопсами, щодня ми його не миємо і щотижня ми не миємо мопсів, але вологими серветочками ми їх протираємо шкіру. От він чекає вже, ви бачите? Він вже чекає, що має хтось підійти і зробити цю процедуру. Ми робимо по масажним лініям, щоб кашка не залишилась. Фаїна. О, так це робиться. Бачите, складочку підняла, а пальці ж туди заходять. У нас не тільки Фаня і Фаїна, мопси. У нас є ще дві вівчарки. У нас є Багіра і Мухтар. Як ти Фаїнку любиш? Іди сюди. Іди. Як ми любимо Фаїну? Як ти Фаїну любиш? Багі! Мухтар колись до нас прибився. Ми питали, хто згубив собаку. Господаря не знайшли, і таким чином у нас років вже 10 живе у нас муха, ми його так називаємо. Дай лап. Ти молодець. Вони всі дружать, вони всі один одного люблять, поважають. У кожного є свої мисочки. Щодо їжі, сухий корм чомусь у нас мопси не розуміють. Ми перевели на каші, на відварене м'ясо, овочі, фрукти, воно все в нас вариться там.
Так от муха, тільки ми сюди переїхали, так сталося, що не закрилися ворота і вискочив Мухтар і Фаня. Там же ж є своя фізіологія. Хлопчики десь почули сусідську дівчинку, він побіг на запах. І ми цього не можемо перешкодити. Або по вулиці пробігла якась собака, і він вибіг погавкати, побіг за нею, назад не знайшов дорогу. Що би я хотіла порадити, той, хто приймає вперше рішення завести цуценя, привівши додому, потрібно ретельно обстежити двір. Маленькі мають бути щілинки для того, щоб цуценя не пролізло. Сітку прив'язати, я не знаю, якісь там засоби, придумати щось для того, щоб маленьке теж не могло вискочити. З часом вони підростають, собаки, вони вже знають свою територію. Навіть якщо вийдуть на вулицю, вони назад повертаються. У нас є група в селі. Як тільки десь хтось згубив собаку, ми всі собачники, один одного знаємо. Неважливо, хто на якій машині. Ми не знаємо, хто на якій машині їздить, а в кого в дворі які собаки, ми всіх знаємо. А, ну, маленький. Все, маленький. Фаїна, Фаїна в нас розуміє всі слова. Фаїн, іди сюди, іди сюди, іди. Іди сюди. Іди, мій золотий. Іди, мамі. Іди, мамі, мамі. Іди, мій золотий. Іди, мамі, іди. У нас Фаїна. Вона в 10 місяців вже вона стала мамою. Ну так сталося. Фаня хоч сліпий і глухий, але це ще не означає, що він поганий тато. Дуже гарні діти в них з'явилися. Один хлопчик у нас, Моті, є зірка Інстаграма. От, так що діти хороші і мої члени сім'ї інколи кажуть, можливо, вже досить. Я не знаю, я ловлю кайф від того всього, мені це дуже подобається. Я три рази за ніч встаю до малят, допомагаю їх усіх накормити. Діти, кушать! Бігом, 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 бігом. Я завжди всім новим господарям, які брали у нас діток, я кажу, перше, це в них має бути м'яка іграшка. То був спочатку олень у Фані, а потім, коли Фаня незрячий став, вже у Фаїни цей олень. І з цим оленем вона на перший, на другий поверх ходить, вона спить з цим оленем на своєму ліжечку. У Фані свій ліжечок, у Фаїни свій ліжечок. Вуха однозначно потрібно чистити. Чому? Тому що там, де звисають вуха, обов'язково потрібно чистити. Ми це вже навчилися, спочатку до ветеринара возили, зараз я сама ці свідомо процедури роблю раз в тиждень. Я просто беру ватний диск, змочую його, піднімаю вушко, отак протираю спочатку вушко, і там, де місця такі недоступні, я беру спеціальні ватні палочки і просто прочищаю. Бачите, вони себе ведуть нормально. От. І так от прочищаю одне і друге вушко. Коли маленькі були, то гризли меблі. І я зав'язувала рушниками ніжки меблів для того, щоб не гризли. Потім намазувала перцем, це нічого не допомагало. От вони знову продовжували, це десь до півроку. Мухтар у нас, мабуть, дуже вдячний, що ми його підібрали, приютили, полюбили. Мухтар у нас ніколи взагалі не робив ніякої шкоди. Багіра, да. От Багіра, вона в нас, як тільки посадили молоде дерево, на ранок ми виходимо, дерева немає. І так було декілька разів. В минулому році восени у нас виноград згризла. Сварити потрібно, бити ні в якому разі. Підходимо, беремо гілку зламану, згризану. Вони це все розуміють. Тварини розуміють людські слова, вони просто не вміють словами відповідати. Ну, показуєш, за що ти свариш, Багіра, так не можна. Коли ти показуєш їхню шкоду вже їм, вони розуміють, що ти маєш на увазі. Раз, два. Вони
вони розуміють інтонацію. Фаня, коли у нас маленький ще був, коли до нас приходили гості, чомусь він такий, ну вони ж кумедні такі мопси, товстенькі, маленькі. І коли хтось приходив і казав на нього: «Боже, який ти смішний», він чомусь дуже ображався. І я завжди гостей попереджала: тільки не кажіть, що він смішний. Не знаю чому, ну от реакція на слово «смішний», він дуже ображався, він повертався, він десь ховався, накривав носа лапками.